Сальгавія – одне з найпросвітніших мистецтв світу. Арабською мовою написано «Справа ляліва». Мислить 28 символів. Це сім'я Джендея, в якій 6 дітей, 3 хлопчики та 3 дівчинки. 16-річний Анас Джендея каже, в Миколаїв переїхали з Палестини, бо там війна і вже рік, як родина не чує вибухів. Вони вільно спілкуються англійською та рідною арабською. Найменші діти ходять у садочок, четверо старших – учні 39-ї школи. Поступово вчать ще 2 мови – українську та російську. Тут моя старша сестра, оці 2, 11 клас. Тут моя старша сестра навчається в 11 класі, я в 10, молодші брати в 8 та 6. Зараз ми лише вчимо українську мову, але, наприклад, мені вона дуже складно дається. Перед уроками в школі відбувся інтерактив. Так розпочали новий тиждень, що буде присвячений іноземним мовам. В заході брали участь як діти, так і їхні батьки. Наша мета, наше гасло – спілкуватися, вільно спілкуватися іноземними мовами, тому що це одна є із основних компетентностей сучасного випускника і один із основних навиків володіння компетентностями в 21 столітті. В цьому переконана й учениця випускного класу Аліна Петросян. Дівчина вивчає англійську з дитячого садочку. Окрім школи, займається з репетитором. Каже, під час подорожі світом спілкується іноземною мовою. Особливо я також познайомилася з багатьма цікавими людьми завдяки англійській. І планую пов'язати своє життя з англійською мовою в майбутньому, тобто поступити до університету та потім, можливо, переїхати в якусь країну. Вибачте, вже на англійській, чи просто подорожувати. Всього в школі навчається 736 учнів. Наші діти не просто навчаються за звичайними підручниками з початкової школи, вони навчаються за оксфордськими підручниками. Тобто вони дійсно широко, глобально вивчають іноземну мову. Так, як одна з 10 ключових компетентностей нової української школи на сьогодні нам про це каже. 2 роки тому в 39-й школі почали викладати німецьку. Зараз її вивчають в 5-му та 6-му класах. Англійську викладають всім, починаючи з першачків. Аби малечі було цікаво та весело, ранкові руханки відбуваються англійською. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.